Вітаю! На часі програма «На межі». У студії для вас працює Вікторія Спринчак. Розпочинаємо, на жаль, із жахливої новини. У Хмельницькій академії Державної прикордонної служби курсант скоїв самогубство. Напередодні його тіло виявив днювальний в одній із спортивних кімнат навчального закладу. За попередньою інформацією, юнак, котрому за тиждень мало б виповнитися 18 років, повісився на тенісній сітці. Сам загиблий родом з Херсонщини. За словами ректора академії Олега Шинкарука, юнак користувався повагою у колективі, був веселим та щирим. Чому сталася трагедія, вже з'ясовує військова прокуратура. На місці події працюють слідчі військової прокуратури на чолі з військовим прокурором гарнізону. По факту відкрито кримінальне провадження. За останні 2,5 роки така подія відбувається вперше. Для нас це трагедія. І ще одна прикра новина. 2 травня не стало відомого хмельницького бізнесмена та колишнього депутата міської ради Сергія Чекмана. Поки відомо, що причиною смерті стала тривала важка недуга. Влітку чоловікові могло б виповнитися 40 років. Поховали Сергія поблизу могил його батьків Михайла та Галини Чекманів на кладовищі, що у Шаровечці. Під час травневих вихідних в області горіло втричі. У Хмельницькому спалахнула пожежа у квартирі. У селі Ружичанка, це Хмельницький район, зайнялося на підприємстві, а на Красилівщині горіло сіно. Про наслідки вогняної стихії – далі. Впродовж травневих вихідних на Хмельниччині сталися 3 пожежі. 29 квітня в житловому будинку по вулиці Тернопільській зайнялася квартира. Рятувальники негайно прибули на місце виклику. Хоч вогнеборцям заважав сильний дим, пожежу ліквідували буквально за 15 хвилин. Полум'я не встигло розповсюдитись на сусідні квартири, але знищило домашні речі та внутрішнє оздоблення стін в місці загоряння. Причини пожежі встановлюються. Пожежа була ліквідована за допомогою 2 відділень і ліквідована в тих розмірах, які були на момент прибуття підрозділів. В результаті пожежі травмованих та загиблих немає. 1 травня пізно ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на підприємстві з виготовлення поліетиленових виробів в селі Ружичанка Хмельницького району. До рятувальників телефонували працівники підприємства. До місця виклику невідкладно прибули підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вогнеборці ліквідували пожежу площею 350 квадратних метрів. Причина пожежі та збитки встановлюється. Пожежа виникла в цеху по переробці та виготовленню поліетилену. До осіння пожежі залучено 5 відділень 1-го ДПРЗ. Завдяки злагодженим діям підрозділів пожежа успішно ліквідована. А 2 травня о 22:55 до рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій у Красилові, що на Хмельниччині, надійшло повідомлення від громадян, що їхали дорогою Чернилівка-Красилів, про те, що поблизу села Чепелівка горить скирта соломи. Невідкладно на місце події були направлені вогнеборці на 2 одиницях пожежної техніки. Через запізніле повідомлення про подію площа пожежі тюків із соломою на момент прибуття підрозділів сягала 300 квадратних метрів. Складність гасіння пожежі полягала у відсутності протипожежного водопостачання. Відтак пожежні автомобілі забезпечувались водою шляхом підвозу вогнегасячої речовини 3 пристосованими автомобілями сільгоспідприємства. Внаслідок пожежі вогнем знищено 50 тонн соломи. Рятувальники пожежу загасили, постраждалих не було. Троє на старенького. На Хмельниччині затримали групу зловмисників, які грабували пенсіонерів. Вінничани упродовж кількох місяців живилися грішми, котрі їх жертви збирали на похорони. Молодики проникали в оселі літніх людей і відбирали усі заощадження. Нападники застосовували силу і навіть тоді, коли спротиву не отримували. Працювали на території Вінницької та Хмельницької областей, а попались у Летичеві. За скоєне попередньо їм світить до 12 років тюрми. Докладніше у сюжеті. Я дивився телевізор. Пропали канали. Всі буквально. Потім почали стукати в двері. Вийшов, значить, відкрив двері, розвернувся, щоб до кімнати йти. Удар в затилок, я падаю, він розвертає і кулаками пішов працювати.
Цей чоловік – остання жертва зловмисників. Незважаючи на те, що серйозних побоїв не отримав, старенький і досі не може відійти від пережитого. Таких, як він, постраждалих від рук групи нелюдів, котрі били та грабували пенсіонерів, припускають поліцейські, на Хмельниччині від 6 до 8 чоловік. Переважно всі потерпілі – це є пенсіонери, люди пенсійного віку, яким важко за себе постояти, і грабіжники, скажімо, ці злочинці цим користувалися і відкрито заволодювали майном вказаних осіб. Таким промислом, як встановили правоохоронці, займалося троє вінничан. Найстаршому затриманому 48, наймолодшому 20. Останній розкрив нехитрий спосіб грабежу. Приїжджали, стукали, нам відкривали, просто заходили, забирали гроші і уходили. Все. Били людей чи ні? Ну, лично я ні. А взагалі? Ну, взагалі було так. Правоохоронці розповідають, усі чоловіки раніше судимі. Покарання відбували за аналогічного виду злочини. Вказані особи раніше вже притягалися до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. На даний момент особи перевіряються до вчинення інших аналогічних кримінальних правопорушень на території Хмельницької та сусідніх областей. Наразі зловмисники перебувають в ІТТ. Їм вже оголосили про підозру. Вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні розбійного нападу, це частина 3 статті 177 Кримінального кодексу України, за яким передбачено кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. На Хмельниччині від пожежі рятували ліс. Майже 100 квадратних метрів деревини зайнялося на території Ізяславського лісового господарства. На щастя, вирувала стихія лише за легендою. Так працівники ДСНС відпрацьовували свої дії у разі справжнього лиха. Як усе відбувалося? Далі. Хмельницькі рятувальники вчились гасити лісову пожежу. Комплексне навчання відбулось на території Ізяславського лісового господарства. Синхрон. Дуже багато виникає лісових пожеж, особливо весною та осінню, коли є в наявності багато сухої трави. Спалюють огороди, спалюють, випалюють суху траву. Мета навчання – перевірити готовність до дій за призначенням усіх служб взаємодії під час ліквідації надзвичайної ситуації у лісових масивах, а також обмін досвідом у галузі забезпечення пожежної безпеки у лісомисливських господарствах краю. Перед травневими святами зараз більшість людей підуть в ліси, то проводимо ці навчання для того, щоб максимально мобілізувати всі сили і засоби лісових господарств для протидії пожежам. Навчання відбулося у кілька фаз. Спершу відбувся огляд вододжерел, які використовуються при гасінні вогню, а також мінералізованих смуг, що стають на заваді поширення вогню. Далі лісгосп продемонстрував усю наявну протипожежну техніку – пожежні автомобілі, ранцеві оприскувачі, мотопомпи, захисний одяг, шоломи, рукави і стволи. Керівник підприємства запевнив, що цього цілком достатньо, аби забезпечити захист 24 тисяч гектарів лісу. Це два пожежних автомобілі на базі автомобіля ЗІЛ-131, це дві пожежних машини на базі автомобіля ГА-66. Ми зробили сьогодні досить потужну протипожежну техніку на базі трактора Т-150. Далі перейшли до практичної фази. За тактичним задумом, внаслідок спалювання залишків стерні на присадибній ділянці поблизу лісу виникла пожежа. Через сильні пориви вітру вогонь швидко перекинувся на молоді насадження хвойних дерев. Спершу до ліквідації приступають добровільні пожежні дружини. Далі прибувають лісівники із ранцевими оприскувачами. А після них у бій вступають відділення вогнеборців лісгоспу та пожежно-рятувальних підрозділів. За півгодини пожежу було локалізовано, а потім і ліквідовано. Таким чином вдалося відпрацювати і наочно продемонструвати боротьбу із лісовими пожежами на кожному етапі. Останні 2-3 роки зроблено дуже багато, значить, щодо пожежної безпеки. Ми сьогодні демонстрували і скільки техніки закуплено, хоча б в цій зоні приблизно. І ті міроприємства, які проведені по захисту лісів. Значить, бо це ситуація, ну скажімо так, вона виходить з-під контролю при виникненні пожежі. Після практичної фази відбулося засідання комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Учасники зібрання обговорили стан пожежної безпеки у лісових господарствах краю, визначили недоліки та окреслили завдання. Одним із головних є активізація профілактичної роботи із населенням, адже майже у 100% випадків лісових пожеж винні громадяни. Як змінилася військова медицина за 3 роки війни? Про це ми розповімо вам на прикладі Хмельницького військового госпіталю. До воєнних дій на сході України військово-медичні установи активно скорочували. Колись наш шпиталь був розрахований на 400 стаціонарних хворих. У 2007-му кількість ліжко-місць у закладі втричі зменшили.
На верхах тоді не думали, чим така оптимізація може обернутися для країни. Агресія Росії показала усі слабкі місця нашої держави. Збройні сили виявилися не готовими до війни. В екстреному порядку військово-лікувальні заклади узялися відновлювати. Хмельницький госпіталь – один з таких, що показав свою ефективність у найскладніші для України часи. Про це наш спеціальний репортаж далі у випуску. Хмельницький військовий шпиталь ніби виринає з-поміж цвіту фруктових дерев. Тут наповну буяє весна. Територія медичного закладу скидається радше на парк відпочинку, уся окутана в зелену ковдру. Укультурювали її тутешні працівники власноруч. Певні, така барвиста краса, немов, допомагає хворим швидше одужувати. У госпіталі тим часом активно трудяться лікарі. Дбати та відновлювати здоров'я бійців – їх основне завдання. У розпорядженні військових медиків 13 діагностичних та лікувальних відділень. Сама ж установа розрахована на 200 ліжкомісць. Ви тільки уявіть собі, що ця машина ніколи б не працювала у такому ритмі, якби не війна. Майбутня перспектива нашого закладу – це була поліклініка з денним стаціонаром. Тобто от так мало бути військовий лікувальний заклад в перспективі розвитку до війни. А вона спалахнула як грім посеред ясного неба. До війни в Україні не був готовий ніхто. Демілітаризація, що активно проваджувалася за минулих часів, стала болючою раною на тілі нашої держави. Виконувати ті завдання, які на нас були покладені на початку війни, було дуже важко. Чому? Тому що госпіталь з одної сторони був задіяний в наданні медичної допомоги бойовим підрозділам і частинам сухопутних військ. І наші лікарсько-сестринські бригади увійшли в зону бойових дій. Це перше. З другої сторони, частина нашого особового складу була залучена до мобільного госпіталя. Це друге. І по-третє, госпіталь був в достатній мірі завантажений пораненими військовослужбовцями, які отримали травми і захворювання в зоні проведення антитерористичної операції. Тоді починається новий виток історії Хмельницького госпіталю. У військово-медичному департаменті ухвалюють рішення розширити його штат удвічі. Це дало імпульс для подальшого розвитку лікувального закладу. Його щорік звільняють від радянського минулого, повністю ремонтують приміщення, закупляють новітні обладнання та відкривають сучасні відділення. Після початку бойових дій відкрилося травматологічне відділення на базі госпіталю на 25 ліжок. На базі якого зараз ми виконуємо оперативні втручання, відкриту репозицію металоостеосинтез переломів, при всіх видах поранення, артроскопічні втручання на суглобах. Тобто об'єм нашої допомоги збільшився. А так виглядають палати у лор-відділенні. Воно ще зовсім нове, запрацювало взимку 2016-го. Тутешнє приміщення відновлювали фактично з нуля, було дуже занедбане часом. Нині ж для надання якісної медичної допомоги тут є усе необхідне. Зроблено повністю капітальний ремонт, все оновлено, є розгорнутих 21 ліжко, проводяться хірургічні операції вже на базі лор-відділення. У нас все нове технічне обладнання медичне, також планується в найближчий час закупівля ендоскопічної обладнання і будемо впроваджувати нові методики ендоскопічної хірургії лор-хворим. Невдовзі у госпіталі запрацює сучасний ліфт. Нині, аби дістатися потрібного кабінету, пацієнти змушені долати відстань у 3 поверхи. І так по кілька разів на день. Важких хворих персонал самотужки тягає на візках чи ношах. Це забирає чимало сил та часу, кажуть лікарі. Тому вирішили зібрати кошти, аби встановити відповідне обладнання. Його вартість понад 500 000 гривень. Основну частину робіт уже виконали. На сьогоднішній день на 2/3 робіт вже практично виконано. Думаємо, що десь через короткий відрізок часу, місяць-два, і ми вже зможемо користуватися нашим медичним ліфтом. Це стало можливим завдяки створенню на базі шпиталю благодійного фонду. Його засновники – самі ж працівники медзакладу. Щомісяця вони відраховують з власної кишені у скарбничку певну суму, допомагають з коштами й просто небайдужі. Зібрані гривні потім йдуть на потреби хворих. Основними напрямками нашої роботи – це, зрозуміло, збереження здоров'я військовослужбовців і особливо тих людей, які постраждали під час цієї війни. А також це укріплення матеріально-технічної бази
нашого госпіталя, і не тільки нашого госпіталя, а взагалі військових медичних формувань. Поранені армійці постійно поступають сюди з українського сходу. Тут вони не тільки отримують необхідне лікування, а й проходять процес реабілітації. Частина хворих – це поранені, які поступають зі сходу, які отримали якісь поранення. Це в більшості осколкові поранення, вогнепальні. А також є частина хворих, які проходять реабілітацію вже після поранень. Війна внесла чимало корективів в роботу Хмельницького шпиталю. Вона відрядила на поле бою тутешніх медиків, навчила працювати їх під симфонію калібрів. Що таке окопне життя, тут знає більшість лікарів. Ви тільки погляньте на цих жінок, ніжні та тендітні. Важко уявити, що неодноразово бували на виснажливому фронті, врятували там не одного бійця. Їх видають тільки очі. Ми не знали, куди ми їдемо, наскільки і як це складеться все там. Ну нічого. Команду отримали, зібралися і вирушили відрядження. За півдня з трьома медсестрами ми розгорнули хірургічне відділення. Ми справилися з цим завданням і вже до нас поступали хворі. От ми вже їм надавали допомогу. Хворі йшли, можна сказати, конвеєром. Їх оперували і на борт, на Харків. І тоді ми і знову поступали нові. Працювати доводилося просто неба, без санітарок та молодшого персоналу. Дівчата кажуть, бувай самі не помічали, як сонце змінював місяць. Об'єм хворих був великий, заступали в наряди на сутки, один одному допомагали. Були і поломані, з поломаними хребтами хворі, це були і попечені, і це і судно подати, і прийняти, і підлогу мили. І капельниці заправляли, і уколи робили, це все робили ми. І ніхто ні разу не сказав, що я там щось робити не буду. Жахіття війни сповна відчула і ось ця медична сестра. У 2015-му вона разом з колегами по медичній службі рятувала бійців, котрі вибралися з дебальцівського пекла. Ми стояли в Артемовській, через нас ніби ці хлопці йшли, виходили. Наша була задача надавати їм допомогу, кому надавати, кого відвозити в лікарню, ну, крім нас, там ніби нікого не було. Перед нами ще стояли Нацгвардія і кому хто попадався, людей було дуже багато. Ми вже так стало, що ми возили там вже загиблих. Попри важкі спогади, що досі тиснуть, дівчата готові повернутися в холодні окопи. Кажуть, це вдома, з рідними, вони ніжні та жіночні. На службі ж усе навпаки, серйозні та безстрашні. Це підтверджують і колеги-чоловіки. В армії немає чоловічої жіночої статі, тобто жінки були всі на рівні. Вони були військовослужбовцями, надавали медичну допомогу в повному обсязі, тобто страху вони не відчували. Тим часом у навчальному класі триває муштра для майбутніх військовослужбовців шпиталю. Зараз слухають теорію, невдовзі перейдуть до практики. Серед них і працівники госпіталю, які нині працюють там на цивільних посадах. Після проходження вишкілу складуть присягу. Вирішила стати військовослужбовцем, можна сказати. Ну, дана ситуація в країні не дає спокійно дивитися, спокійно ходити на роботу. І зрозуміло, що потрібно захищати свою країну, Україну, в якій силі їхати і допомагати нашим хлопцям, солдатам. Хоч з медичної сторони. Хмельницький військовий госпіталь – це потужний механізм, що забезпечує Збройні Сили України якісною медициною. Війна показала, що наявність професійних кадрів неабияк важлива для спільної перемоги. Тут вірять, звитяга неодмінно буде за нами. А команда військових лікарів докладе для цього максимум зусиль. А наша задача – сама благородна, сама гарна – це зміцнення здоров'я наших військовослужбовців, профілактика в них захворювань. Ті, які потребують лікування, щоб ми були оснащені на сучасне медичне обладнання. І зараз ми в цьому напрямку працюємо для того, щоб ми надавали високопрофесійну, високотехнологічну медичну допомогу нашим військовослужбовцям Збройних сил, ветеранам і тим хворим, які в нас на сьогоднішній день лікуються. Ну а на сьогодні я прощаюся із вами. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе. На все добре.